Майже 90 артилерійських снарядів виявили будівельники однієї з фірм, які займалися роботами по зведенню багатоповерхового житлового комплексу. Вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни були знайдені в Київському районі міста на двох різних будмайданчиках. Спочатку про артснаряди повідомили працівники, які проводять будівельні роботи на одній з ділянок, що на Люздорській дорозі. Через кілька днів ця ж сама інформація надійшла від будівельників, які зводять багатоповерхівку на вулиці Костанді. На месте было обнаружено и извлечено с последующей ликвидацией 89 артиллерийских снарядов калибра 88 мм времен Второй мировой войны. В результате проведенной работы никто не пострадал. Про багаточисельну знахідку старих снарядів говорилося і на апаратній нараді Одеської міської ради, яка відбулася понеділок 27 лютого. Зокрема, було висловлено припущення, що на місці, де виявлені вибухонебезпечні предмети, колись знаходилися склади з боєприпасами. В результаті представникам управління Державної служби з надзвичайних ситуацій було доручено ретельно перевірити ділянку, де будівельники знайшли снаряди. Спочатку обнаружили один снаряд або два снаряди. Вроді би його забрали, все нормально, почали працювати далі. Обнаружили зараз 70 снарядів. Может быть, это где же сейчас приборы, которые позволяют обнаружить там? Если необходимы какие-то приборы дополнительно, давайте с вами вместе и обращайтесь к нам, мы будем искать. Я понял, Геннадьевич, отработаем и доложим все. Все моменты через Петра Моисеевича все отработаем, все доложим. Знайдені артилерійські снаряди рятувальники вивезли на полігон, де всі вони були ліквідовані. Сергій Козачинський, «Факти».